Вітаю, це медіа-центр Ukraine Одеса. Сьогодні наш брифінг присвячений співпраці регіону Прованс-Альпи, Лазурний берег, Французька Республіка з Одеською областю. До нас завітали Роман Григоришин, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації, Рено Мюзельє, президент регіону Прованс-Альпи, Лазурний берег. Ради привітати вас у медіа-центрі. Будь ласка, пане Романе, вам слово. Вітаю, шановні колеги. Як відомо, минулого року мною було підписано угоду, намір про укладення угоди з паном президентом Місьє Мюзельє. Vous devez donc savoir que l'année dernière, on a signé donc un accord avec M. Muselier, Monsieur le Président. Це був договір про намір укладання повноцінної угоди між Одеською областю та регіоном Прованс, Альпи та Лазурний берег. C'était en fait un protocole d'intention sur la signature d'un accord en bonne et due forme entre les régions respectives que nous représentons. Це була така ініціатива з двох сторін про започаткування нового партнерства, і ми сподіваємося, що ця співпраця принесе користь жителям обох регіонів, обох країн. Donc c'était une initiative venant de deux côtés, donc des régions respectives, et nous espérons que cette coopération donc, sera utile et bénéfique pour les populations des deux régions concernées. Сьогодні делегація на чолі з паном президентом працює в Одесі і в Одеській області перед поїздкою до форуму регіонів в Києві. Aujourd'hui, une délégation donc, présidée par Monsieur le Président, dirigée par Monsieur le Président, est en visite à Odessa pour poursuivre donc, sur Kiev où un grand événement est prévu. Протягом сьогоднішнього дня відбулася зустріч делегації між Одеською областю та делегацією регіону Прованс. Відвідали дитячу обласну клінічну лікарню, провели екскурсію історичною частиною міста Одеси, яка стала історичною спадщиною ЮНЕСКО. Au programme donc, de cette visite, d'abord des échanges au sein de l'administration régionale. Ensuite, on a eu une visite d'un hôpital pédiatrique donc régional d'Odessa. Et donc, troisièmement, c'était une visite guidée du centre-ville d'Odessa, qui est aujourd'hui classé UNESCO. Показали пану президенту перлину нашого міста і нашої країни, це наш оперний театр. On a notamment montré à Monsieur le Président la perle de notre ville et puis de notre pays, qui est l'Opéra d'Odessa. А також провели робочу зустріч в Агенції регіонального розвитку і домовилися про спільну роботу між агенцією відповідної регіону Прованс та нашою агенцією регіонального розвитку Одеської області. Voilà, pour finir donc le programme à l'agence de développement régional où l'on a pu convenir donc d'échanger nos outils sur les problématiques donc similaires au sein de nos régions. Я щиро вдячний пану президенту за те, що в такий непростий час він демонструє свою позицію свого народу, свого регіону і стоїть разом з Україною. Je suis particulièrement reconnaissant, Monsieur le Président, de manifester en ce moment difficile un soutien inconditionnel donc, et de prendre parti donc, pour montrer le soutien, donc, son soutien personnel, mais aussi celui donc, du peuple de la France. І люб'язно передаю слово нашому високоповажному гостю. Et voilà, et je lui passe aimablement la parole. Merci Roman, merci à chacun et chacune d'entre vous pour votre présence. Дякую, Романе, дякую кожному з вас за те, що ви тут прийшли. Ce déplacement est un déplacement important qui est un symbole fort. D'une part, je représente bien sûr la région Provence-Alpes-Côte d'Azur, mais je représente aussi les régions de France, que je représenterai demain à Kiev dans le cadre du sommet international qui aura lieu. Ця поїздка, вона символічна, вона має велике значення, як з точки зору співробітництва між двома регіонами, між регіоном
Provence-Alpes-Côte d'Azur у Франції, регіоном одеським з українського боку. А також є ще інша подія, на яку я власне буду їхати сьогодні в Києві. Завтра відбувається дуже великий конгрес. І я там буду вже виступати у якості керівника Асоціації французьких регіонів. Ce qui doit être vu aujourd'hui comme un déplacement est un déplacement complémentaire, un de soutien, dans le cadre de la guerre qui est aujourd'hui livrée par la Russie à l'Ukraine, et aussi de reconstruction derrière, qui s'articule sur la base de plusieurs actions qui ont déjà eu lieu et que je vais énumérer. І ця поїздка, це відрядження мене присвячено двом питанням. От з одного боку, знову підтвердити нашу підтримку України під час війни, яку Росія веде проти України. З другого боку, говорити про майбутній розвиток, коли вже буде відбудова країни після перемоги, після закінчення війни, щоб конкретизувати і втілити ті проекти, ті ідеї, які ми вже певний час обговорюємо разом. Nous avons organisé le sommet des villes et des régions d'Europe à Marseille il y a un an, au lendemain d'une déclaration de guerre. C'est le moment où nous avons manifesté, nous les Européens et les régions d'Europe, notre soutien total aux Ukrainiens. Ми у себе в Марселі якраз одразу після початку російського вторгнення організували саміт регіонів та міст Європи, і ми скористалися цією нагодою, щоб одразу висловити нашу підтримку українському народу. Dans un deuxième temps, nous avons accueilli dans la région Provence-Alpes-Côte d'Azur près de 5000 réfugiés, et avec sur Nice, sur Toulon, sur Marseille ou dans d'autres communes. Et cela représente comme investissement collectif pour accueillir essentiellement des femmes et des enfants près de 12 millions d'euros. І на цей момент, на цьому етапі, ми також прийняли у себе близько 5000 біженців з України. В основному це були жінки з дітьми з України, на яких виділялися кошти, ми їх приймали там відповідно, і загальний бюджет, який для цього виділявся, досягнув 11 мільйонів євро. Nous avons organisé un congrès international que nous organisons tous les ans autour de Méditerranée du futur, et Roman est venu puisque nous avions invité le gouvernorat de l'oblast d'Odessa pour justement signer ce premier protocole d'accord aujourd'hui que je vais commencer à décrypter dans le cadre des actions que nous mettons en place. І, власне, ми також організували у себе наш традиційний конгрес, присвячений майбутньому Середземноморського басейну. І на цьому конгресі, на цей конгрес ми, зокрема, як представника Одеської обласної адміністрації запросили пана Романа, щоб ми, і там під час цієї зустрічі ми змогли підписати оцей протокол про наміри, щодо втілення, продовження нашої співпраці по якимось ідеям, які, ми сподіваємося, реалізуємо разом. Après avoir déposé une gerbe ce matin avec les autorités de l'oblast, j'ai voulu rendre hommage et avoir une minute de silence auprès de tous les morts d'Odessa et du gouvernorat et de la région pour commencer mon déplacement. Сьогодні моя поїздка до Одеси, до України, почалася з зворушливого моменту, коли на кладовищі, на військовому кладовищі, ми поклали квіти до пам'ятнику в пам'ять загиблих одеситів і мешканців Одеської області, разом з представниками місцевої влади. Visite d'hôpital, long entretien à la mairie, un déjeuner de travail avec le gouverneur, un passage à l'Agence française de développement. Nous avons pris quelques décisions qui me paraissent importantes. І от протягом цього дня, який був насичений і присвячений дуже таким плідним розмовам з мерією Одеси, відвідинам лікарні обласної дитячої, там знову ж таки були певні теми конкретні. Ми зараз будемо вже завершати нашу програму.
Dans le cadre du développement économique, Odessa. nous avons abordé Et- le point du port. Ми, зокрема, відвідали також агенцію регіонального розвитку, пардон, і ми також в рамках наших контактів обговорювали співпрацю між портами регіонів. Nous avons le grand port de Marseille, le port de maritime de Marseille est le premier port français. La ville de Marseille est jumelée avec la ville d'Odessa, donc nous demandons aux opérateurs marseillais de se mettre en contact avec les opérateurs du port d'Odessa pour voir comment échanger, notamment des compagnies comme CMA CGM, qui est le troisième armateur mondial et qui est basé à Marseille. Зважаючи на те, що у обох містах є великі порти, зокрема порт Марселю зараз за певними позиціями є першим портом Франції, а також зважаючи на традицію побратимських відносин між Одесою та Марселем, ми домовилися про те, що буде налагоджений обмін спеціалістами, експертами, які зможуть, зокрема, поділитися досвідом роботи різних структур у відповідних портах, наприклад, у автономному порті Марселя. Il y a bien sûr tout le volet de l'agriculture qui est très important ici. Nous avons une expertise et un savoir-faire en France, notamment dans le sud de la France, autour de la transformation des matières premières en matière d'excellence, qui seront mises à disposition de nos amis ukrainiens. І, звісно, є ще напрямок сільськогосподарської діяльності. На півдні Франції у нас є вже накопичена така велика експертиза з точки зору переробки різних видів сільськогосподарської сировини на якісь більш, скажімо так, доданої вартісті продукти. І, звичайно, ми будемо також сприяти тому, щоб була ця обмін і ця співпраця між сільськогосподарськими секторами відповідних регіонів. En ce qui concerne le tourisme, la France est la première destination touristique au monde. Et en France, c'est la région Provence-Alpes-Côte d'Azur qui est la première destination touristique après Paris. Nous avons un outil qui s'appelle le Comité régional du tourisme qui se mettra en contact avec les autorités du gouvernorat d'Odessa de façon à ce que l'on puisse aider au développement de l'offre touristique dans la région d'Odessa. І знову ж таки, і туризм, в галузі туризму, ви знаєте, що Франція – це найбільша скажімо так, туристична країна світу, яка приваблює туристів, і наш регіон займає у Франції друге місце у термінах привабливості для туристів. І наш спеціальний комітет по організації туризму, з організації туризму, який ми у себе утворили, він такий інструмент, який буде, скажімо так, з точки зору різних його доробків, наданий у розпорядження одеських колег щодо розвитку туризму і туристичної привабливості. D'autre part, nous avons vu tout à l'heure l'agence de développement. Dans le cadre de l'agence de développement, il y a toute une démarche qui existe ici, que nous avons aussi dans notre pays, notamment pour les TPE et le PME. Notre agence de développement chez nous s'appelle Rising Sud. Et je mettrai en contact l'agence de développement Rising Sud et l'agence de développement de l'Oblast, de façon à ce qu'ils puissent travailler ensemble sur les choix stratégiques pour les TPE et les PME, donc les petites et les moyennes entreprises, de façon à ce qu'il puisse y avoir un échange sur la base de ces agences. Ми також відвідали сьогодні, дуже цікаво були відвідини агенції, пробачте, регіонального розвитку. І протягом цих відвідин ми впевнилися в тому, що підхід в роботі цього агентства дуже схожий на той, що ми використовуємо у своїй організації, яка, власне, має схожу мету. Організація називається Rising Sud, це, так би мовити, сонце встає на півдні, такий трошки англо-французький такий термін. І саме, скажімо так, між ними також ми домовляємося про плідну співпрацю на майбутнє.
D'autre part, le gouverneur est un médecin comme moi, et donc nous nous retrouvons sur des choses essentielles sur la santé. Nous allons visiter l'hôpital régional d'enfants. J'ai décidé de fournir 3 lits pour 3 lits de réanimation post-opératoire pour les enfants. Потім так сталося, що наші попередні фахи, спеціальності з паном губернатором співпадають, збігаються. Тобто і я, і він маємо певний досвід у медичній сфері, працювали лікарями, і це полегшило нашу роботу, нашу співпрацю. От, зокрема, під час відвідин обласної лікарні, коли ми предметно домовлялися про такі речі, наприклад, як надання цій лікарні 3 реанімаційних столів, які мають бути проголосовані вже у червні цього місяця нашою регіональною радою. Nous avons aussi, le maire nous a demandé si nous pouvions l'aider dans la réflexion pour la réorganisation d'un certain nombre de bâtiments sur les docks, sur les quais. J'ai moi-même été président d'un établissement public qui s'appelle Euroméditerranée et je vais les mettre en contact pour qu'ils donnent leur expertise pour la refonte de ces quais et de ces bâtiments sur le port. Потім пан мер Одеси зацікавився моїм особистим досвідом у такому питанні, як реабілітація, як реконструкція і фактично зміна призначення для доків у Марсельському порту, тому що я був колись відповідальний за організацію, яка називалася Середземне море, скажімо так, щось в такому стилі. І у складі цієї організації ми, зокрема, брали участь у реабілітації цих доків, перетворенні цих доків у Марсельському порту на щось таке більш придатне до сучасності. І мер розраховує на нашу підтримку, на нашу також інформацію і контакти зі спеціалістами відповідними. Dernier volet, pas le moindre pour Roman notamment, c'est nous recevons la Coupe du Monde de rugby cette année, nous recevrons l'année prochaine les épreuves de voile des Jeux Olympiques, nous recevrons à Nice le Congrès mondial des océans en 2025, et donc nous allons aider dans la préparation de l'exposition universelle 2030 qui tient tant à cœur à l'oblast en général, et à Roman en particulier. Останнє, про що я хотів згадати, але це далеко не останнє у пріоритетах наших, у термінах важливості. Ми зі свого боку долучаємося до організації на рівні нашого регіону таких важливих і знакових подій, як, наприклад, чемпіонат світу з регбі, як частина Олімпійських ігор майбутніх з парусного вітрильного спорту. І також і інші проекти такого ж штибу, котрі взагалі нам створюють з Романом такий спільний ґрунт для, наприклад, нашої співпраці, для організації того проєкту, який настільки дорогий панові Роману, для організації Експо 2030. Mais en définitive, bien sûr, je suis dans une démarche où le président de la République française, qui soutient bien sûr l'Ukraine dans ces moments difficiles. La France a toujours pris position de façon très claire au Conseil de sécurité des Nations Unies. Потім знову ж таки приєднуюся до позиції президента Франції, який твердо підтримує Україну, і, зокрема, ця підтримка відчувається у Раді безпеки ООН. Nos présidents sont en contact régulier et il est pour nous la nécessité de vous soutenir, bien sûr, de gagner, car il s'agit d'un combat civilisationnel, un combat qui engage notre économie, nos démocraties, nos peuples et nos libertés.
От, і наші президенти часто зустрічаються, і наскільки ми розуміємо, я розумію особисто, як важливо виграти у цій війні, яка є цивілізаційним конфліктом різних цінностей, от, який дуже важливий, який є великим викликом як для наших економік, так і для наших народів, і для наших свобод. Il est donc très important pour nous, président de région, et donc pour moi, vice-président des régions de France et président de la région de Provence-Alpes-Côte d'Azur, d'accompagner mon pays, qui accompagne votre pays dans ce combat, d'accompagner cette région avec qui nous travaillons ensemble, car nous menons le même combat au service de la liberté et de la démocratie. От ми ведемо зараз бій за свободу, за ті ж самі цінності цивілізації, і оскільки це дуже для нас важливо, ми сприяємо всіляко допомозі України як на рівні держави Франції, так і на рівні відповідних регіонів, які ми тут представляємо. Я як представник, як керівник, голова регіональної ради півдня Франції, а також керівник Асоціації французьких регіонів, от, і відповідно представники Одеської обласної адміністрації. Et c'est dans ce sens que je m'exprimerai demain à Kiev lors du congrès qui est organisé par M. Zelensky. І саме про це я завтра сподіваюся говорити на конгресі, який у Києві відбудеться під патронатом президента Зеленського. J'étais un peu long. Excusez-moi, mais j'avais beaucoup de choses à dire. Пробачте, дуже багато було чого вам сказати. Дуже дякую за вашу промову. Merci beaucoup de votre discours. Ми перейдемо до сесії питань. Я передам Maintenant, on мікрофон passe aux до залу. Будь ласка, ставте запитання. Доброго дня, Дмитро Ломата, ФРФАЙ. У мене питання. Скажіть, це важко, але якщо не брати у розрахунок війну, що ще не вистачає або заважає, може, Одесі стати настільки ж туристично привабливим регіоном, як ваш у Франції? І друге питання з приводу, ви казали про реновацію доків у порту. Хотілося б знати, може вже є плани, що може бути замість них? Дякую. Deux questions. Première question, bon, je vais commencer par la dernière, donc sur les Le docks. deuxième. S'il y a donc déjà un embryon de projet en ce sens sur donc la réhabilitation, la rénovation des docks sur le port, si vous en avez eu connaissance. І deuxièmement, прошу побачити, перше питання, я трошки втратив орієнтир. Що ще не вистачає або заважає Одесі, щоб стати туристично привабливим регіоном? Une autre question, c'est en essayant de faire abstraction de la guerre, même si c'est difficile, qu'est-ce qui empêche, à votre avis, la région d'Odessa et Odessa de valoriser leurs atouts respectifs pour attirer des touristes ici? Alors, sur le volet des projets sur le port, il faut demander au maire. Ну, щодо проєктів стосовно порту, треба питати у мера. Mais le maire avait vu dans mon parcours politique que nous avons refait 300 hectares en centre-ville, à cheval entre la ville et le port. Але я при нашій бесіді з мером згадав про моїй кар'єрі був такий епізод, коли ми завдяки одній організації, утвореній в складі мерії, реставрували проміжну між містом і портом зону у розмірі 300 гектарів. Тобто ми реставрували, відновили її первісний вигляд. Nous avons transformé des espaces portuaires désertifiés en zones d'activité avec des activités de bateaux et de musées. Nous avons transformé des hangars en bureaux et nous avons réhabilité des zones urbaines qui étaient
je dirais, en voie d'énormes paupérisations en lieux réhabilités pour vivre dans des conditions humainement normales. І нам вдалося у рамках цих проєктів зробити три речі. Перше, це ми могли ці зони, які виявилися спустошеними, скажімо так, у порту, їм повернути якесь призначення, тобто зробити їх або зонами музеїв, або зонами для, наприклад, якихось там суден, кораблів. Потім у нас нам вдалося у ангарах колишніх, так, у цих складських приміщеннях порту влаштувати офісні приміщення. І третє, що теж важливий дуже момент, у нас були цілі райони у Марселі, які страждали від пауперизації, як то кажуть, від збіднілості населення. Так, від те, що, і наша була задача повернути цим районам динаміку, так, щоб вони якось стали знову пристойними для життя. Alors sur le plan du tourisme, si vous n'avez pas la paix, vous n'aurez pas de touristes. Ну, відносно вашого питання по туризму, звісно, якщо не буде миру, не буде і туристів. Ça, c'est clair. Це зрозуміло і так. C'est une donnée de base, la sécurité essentielle pour le touriste. Ви розумієте, що для туристів треба надавати якісь умови безпеки. Vous parlez des atouts, vous avez beaucoup d'atouts par contre. Але при цьому у вас є дуже багато великих принадливих, таких привабливих рис у регіоні. Parce que sans offenser les gens de la capitale, pour nous Français, l'Ukraine c'est Odessa, quoi, et sa région. Я не хотів би ображати українську столицю, але для нас, французів, Україна, вона римується, по-перше, в першу чергу, з Одесою і з її регіоном. Parce que c'est une ville magnifique, parce qu'elle vient d'être reconnue au patrimoine mondial de l'UNESCO. Це взагалі чудове місто, і воно тільки що було визнане в ЮНЕСКО, так, як пам'ятник. Vraisemblablement aussi parce qu'elle a été construite par des Français. Et можливо, donc on y est très десь attaché. певним причиною цього є той факт, що Одеса була побудована з участю французів. Et d'ailleurs, je remercie le maire d'avoir protégé Richelieu, qui est devant la mairie et qui au moins, ne risquera pas d'être détruit. Хотів би висловити окрему подяку місцевій владі за те, що вони так дбайливо захищають пам'ятник Рішельє, все-таки, який є символом цієї присутності французької. Дякую дуже. Наступне питання. Merci beaucoup. D'autres questions? Майкле? Добре. Тоді ми будемо завершувати наш брифінг. Дуже дякую, що завітали до нас сьогодні. On vous remercie de nous avoir rendu visite. Merci à vous. Дякую вам. Спасибо. Дякую. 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 Це були Роман Григоришин, заступник голови Одеської обласної державної адміністрації, та Рено Мюзельє, президент регіону Прованс, Альпи, Лазурний берег. А з вами ми зустрінемось завтра о 12:00.